Вітаю, дорогі донецьяни, мешканці нашої громади, продовжуємо наш діалог з громадою. Дякую вам за вашу активність, за ваші запитання і за спільну роботу над проблемами, над їх вирішенням. Їдемо. Лілія, прошу, щоб над першим під'їздом по вулиці Грушевського 30 відремонтували світильник над дверима. Живу в сусідньому під'їзді, дзвонила в Нову Долину, вони кажуть, що потрібно, щоб дзвонили мешканці цього під'їзду, але ніхто дзвонити не хоче. Або немає їхнього номеру телефону, у тому проході дуже темно, збираються різні алкоголіки між подвір'ями і центральною дорогою. І там якраз є світильник над під'їздом. Прошу, хай його полагодить Нова Долина. Зафіксували, полагодимо. Якщо не Нова Долина, то доручимо нашому комунгоспу. Оксана, пане голово, не можу зрозуміти, чому деякі люди проти будівництва будинку по вулиці Грушевського, 4, адже та територія стане досить гарною і красивою, плюс це розвиток міста, як на мене. Можливо, забудовник погано доносить інформацію про благоустрій і красу території, як вирішити цю проблему. Пані Оксана, стосовно майбутнього можливого будівництва проводились громадські слухання, проводились досить активно. Після того я попрацював із нашим відділом містобудування та архітектури. Також провів зустріч із мешканцями в дворі стосовно там застережень будівництва і взагалі бачення людей. Так, дійсно, там є старі будівлі, напівзруйновані, і, звичайно, з тою частиною території треба щось робити. Забудівник планує там ту територію забудувати. Стосовно цього є зауваження, обґрунтовані відділу містобудування та архітектури. До тих передпроектних пропозицій, які подав забудівельник, ці зауваження мають бути враховані, має бути відповідно змінено і перероблено. Тоді забудівник чи його представники повинні знову піти на громадські слухання із мешканцями, показати, що вони планують, як вони планують, які будуть плюси, що буде там гарного, і після того ж може бути прийматися якесь рішення. Я особисто спілкувався з людьми і вважаю, що до думки людей обов'язково необхідно прислуховуватись, і так буде і надалі. Андрій, Іван Ярославович, після повномасштабної війни зараз у мене є така думка, що наша громада може допомогти, якщо не всій країні, то регіону точно. Брак солі в країні у нас є, брак нафтопродуктів і бензину також у нас є, покладено і багато земель, які можна замінювати. Думаю, якщо працювати, звернутися до державних органів, усіх інстанцій, то можна запустити сілі нафту, це врятує багато людей і країну. Дякую, Андрію, за запитання. В одному з недавніх дописів публічних є моє звернення до Фонду державного майна України, в управлінні якого знаходиться Долинський солекомбінат. На жаль, це не є комунальна власність, не є власністю громади, є власністю держави в особі Фонду державного майна України. І листи ми пишемо вже не перший рік, і за минулої каденції, і за цієї. Я особисто їздив до Фонду державного майна України на переговори щодо можливості передачі цього об'єкту в комунальну власність. Ну, як тільки буде рішення держави у лиці Фонду державного майна України, відповідно, тоді ми зможемо з тим щось робити. Щодо видобутку нафти, питання непросте, але після того, як в одній з найбільших компаній в нас на Сході були пошкоджені об'єкти, в Охтирці і так далі, то я так розумію, і компанія бачить нарощування обсягів тут і своє подальше, основну діяльність тут на заході України, в тому числі і в Долині. Більше того, з Патокрафтою в нас зараз налагодився діалог, і ми виходимо на підписання угоди про співпрацю. Це і можливість їм гарантованіше дивитися в завтрашній день, нарощувати свої обсяги, нарощувати виробництво, можливо, розвідку, буріння і так далі. І це гарантія громаді надходжень коштів у вигляді і плати за землю, і податкових платежів.
Андрій, ще декілька проблем стосовно вуличного освітлення. Станом на 25 травня таймери не були переведені. По проспекту Незалежності повністю відсутнє освітлення від міської ради до епіцентру. Напевно, застаріла інформація, оскільки освітлення є. Так само по вулиці Грушевську. Ну, йде перелік різних вулиць і місць, де є якісь проблеми з освітленням. Ми їх всіх врахуємо, пане Андрію, відразу управлінню благоустрою та інфраструктури завдання проаналізувати цей допис і врахувати всі моменти. По мірі можливості, звичайно, в порядку черги це буде здійснено, не все відразу. Але дякую вам, що фіксуєте і вчасно звертаєтесь. Софія, поставте нормальний дорожній знак по вулиці Степана Бандери 3, щоб бачили, що проїзд заборонений. За винятком проживаючих будинку почало їздити дуже багато. Чужих ганяють без перестанку, незважаючи на дитячий садок. Степана Бандери 3, не видно знаку. Комунгосп. Почистити. Ну, або встановити знак в іншому місці, щоб було видно, аби водії обов'язково мали можливість звернути увагу. Садочки в нас відновлені, в тому числі і робота його, тому робота цього садочку, тому обов'язково звернемо увагу. Антон Романович, сьогодні наші воїни спасають нас, країну, цілодобово, вдень і вночі. Думаю, наша місцева влада повинна також звертатись до Кабінету міністрів Верховної Ради, президент, щоб відновити видобуток солі, щоб не було дефіциту, щоб нафти добували більше. Ну, питання перегукується із попереднім. Дуже важко зараз оцінити, наскільки видобуток солі може бути в промислових масштабах великий. За попередніми оцінками, ще минулих років, там немає такого дебету, що можна би було якусь там значну частину України покрити якийсь дефіцит. Але, ну, тим не менше, ми в цьому напрямку працюємо, я про це сказав вище. Любов Бойчук, я та сама, що про каналізацію в Старій Долині, і ваша відповідь мені як розмова сліпої з глухим. Я питала, скільки, ви відповіли всі. Це ж неадекватна відповідь на моє питання, має бути кількісний числівник. Роблю висновок, що Долинська міська рада не має документів на видведення по старій частині міста. Пані Любов, ну, це оціночне твердження, наскільки відповідь подобається комусь чи не подобається. Вона є такою, якою вона є. І на нинішній день відповідь отака, як я сказав. І інакшої немає. Що стосується наявності документів? Ну, на превеликий жаль, я не хочу казати щось прогане про попередню чи ще якусь попередню владу, але, на жаль, документів немає. І їх не може бути, оскільки каналізації в історичній частині міста Долини не було. Зараз видаються технічні умови, зараз робиться документація, відповідно, там буде запущений об'єкт очистки і буде вся документація. Зараз, ну, мені важко навіть зрозуміти, яку документацію має на увазі пані запитувач, але в людей документації ніякої не може бути, оскільки самої каналізації не було. Так, зараз йде поступовий процес, і я сподіваюся, він там може до кінця року закінчитися. І люди будуть підключені. Це такі, на мою думку, оптимістичні прогнози. Віталій, Іван Ярославович, знову прохання про підставу вулиці Верховинця, що на малій турі знову пішли дощі. Неможливо пройти і спуск по вулиці. Дружба вже не проїзний. Будь ласка, скеруйте це прохання у відповідні служби. Це відділ для управління благоустрою та інфраструктури. Виїхати на місце, подивитися. Якщо там невеличезні об'єми, спробувати вирішити. Ну, зараз не дуже просто. Казначейство також не пропускає платежі жодні по там ремонту доріг. Постанова, звичайно, змінюється Кабінету міністрів України, яка регулює ті види платежів, які можна здійснювати в час воєнного стану. Постійно додається, я сподіваюся, держава зараз розблокує і такі можливості, щоб ми могли, ну, виділяти кошти власне на ремонт доріг. Галина, доброго дня. Я хотіла б знати, коли нарешті вирішиться питання щодо графіку руху автобусів, що їздять містом Долина.
Розумію, що, можливо, питання не до вас, але неодноразово зверталася до відповідних спеціалістів при вході ніяких результатів. Останній раз навіть дозволила собі підвищити на мене голос, бо я вже їм надоїла. Вирішіть, будь ласка, питання руху міських маршруток після 19-ї. Не дуже зрозуміле питання, що щодо графіку після 19-ї. Управління економіки питання до Вікторії. Нехай з'ясує, якщо є проблеми, нехай доповість. Тоді порадимось, як її вирішити, якщо вона є. Дякую. І це так якби все. 10 запитань на сьогодні. Я дякую вам за активність і за вашу небайдужість. Переконаний, таким чином ми якісь проблеми або якусь більшу їх частину зможемо вирішити. Дякую.